звучить наша DI-гітара. Так звучить вже готовий тон. Паралельно до нашого сигналу підмішую трохи середини. Потім першим еквалайзером прибираю трохи низу та піску. Використовую педаль Overdrive зелену, драйв майже на мінімум, левел високий, тон трохи вище середини. Педаль не додає дисторшену, а збирає низ і робить атаку чіткішою. Переходимо до налаштувань нашого ампу. Гейн не повинен бути занадто великим. Основний характер звучання формується кабінетом. Пресенс сильно впливає на різкість. Резонанс додає ваги. Я підгружаю два сторонніх імпульса. Перший – це з пака Jens Bogren, другий з York Audio 5153. Перший додає щільну середину та високі, а другий відповідає за низ та тіло. Послухаємо, як почала звучати наша гітара. Наступним кроком у нас йде еквалізація. Зрізаємо низ, додаємо ваги та атаку медіатором, прибираємо трохи картону, прибираємо харш та зрізаємо фіз. Наступним еквалайзером я трохи додаю щільності в районі 200 Гц і трохи прибираю в районі 3,2 кГц. Це для того, щоб гітара звучала не зовсім в обличчя нам. Наступним кроком роблю легку сатурацію, підмішую десь 25% до міксу. Тепер переходимо до налаштувань нашої гітарної шини. Першим плагіном у нас йде еквалайзер. Тут створена автоматизація. Далі у нас йде Renaissance, який трохи поліпшує роботу компресора. Він збирає піки. Ну і наш компресор, який склеює нашу ліву та праву гітару. Gain Reduction десь 1 дБ. Наступним кроком у нас йде еквалайзер. І тут ми робимо фінальну поліровку нашого гітарного тону. Спершу додаємо трохи ваги. Тут знаходиться основна щільність ритм гітари. Якщо переборщити, звук стане каламутним. Тут піднімаємо зовсім трошки до 1 дБ десь. Потім прибираємо трохи різкості. Саме ця область частіше за все робить гітару різкою та втомлює слух. Невеличке зменшення цієї області робить тон трохи гладшим. Ну і третя точка – контролюємо верх. Після всіх етапів обробки зверху може накопитися зайвий пісок. Таким чином ми трохи його прибираємо, але не робимо звук глухим. На самому наприкінці йде плагін, який захищає сигнал від кліпірування. У мене гітара після обробки не кліпує, тому взагалі можна було його відключити та не використовувати.